7-річна Юлія Загродська, учениця Хмельницької музичної школи номер 3 відділення мистецтва, малює з 5 років. На конкурс Юлія представила роботу «Дівчинка Мелі Мрійниця». Я її назвала Мелі, тому що я її вирішила назвати як метелик. Її найкращі друзі – це метелики. Вона цілими днями любить з ними там щось грати. Це моя перша виставка. Мені трохи страшно, бо це перша в житті. Я ніколи не була на виставках таких великих, там де так багато малюнків різних. Я навіть не думала, що я виграю. Садкевич Катерина Знетішна, їй 14 років. Дівчина каже, на конкурс представила 3 роботи. Номінацію вибрала її робота «Образ мистецтва». Саме мистецтво, воно для мене ніжне і спокійне, а все, що від нього походить, воно має холодний, але достатньо чіткий колір голубого. Кураторка проєкту Людмила Сковерко каже, роботи учасників переглядали у 2 тури. На сьогодні у залі експонується близько 230 робіт. Це учасники і старшої вікової категорії, і молодшої, тобто і першого, і другого турів. Роботи лауреатів можна помітити за кольоровими етикетками. Цього року у першому турі вибрали 9 лауреатів, по 3 у кожній віковій категорії, а у другому турі 3 у номінаціях «Графіка», «Декоративно-прикладне мистецтво» і «Живопис». За словами доньки художників Оксани Мазур, премія існує 20 років. Кількість учасників щороку зростає. Спостерігається те, що в роботах дітей, особливо вже більш старших, є відгуки на якісь соціальні події. Це минулі роки, це була революція, війна. Цього року є екологічна тематика з Гретою Тунберг. Це з такого нового. А взагалі вони завжди яскраві, завжди різні і завжди неймовірно вражаючі. Додає, що з нагоди ювілею конкурсу підготувала пілотний проєкт календаря, видання якого планується на наступний рік. Це сигнальний примірник ювілейного календаря. Тут зібрані практично всі роботи, всіх переможців, лауреатів премії за 20 років. Ми зробили такий гарний, дуже яскравий календар. Тут є твори всіх дітей, тут є і місто Хмельницький, і дуже різноманітна тематика. Експозиція працюватиме до 2 лютого наступного року. Тетяна Ворожцова, Олександр Гришевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.